Сама смішна настанова, яку ми можна я скажу? Сама смішна настанова, яку ми почули, дівчата. Саме страшне ви вже пережили, це нацвідбіри. Все. Далі просто несіть свою пісню, думайте про виступ, не про рейтинг, не про що. Думайте, насолоджуйтесь, думайте про виступ, про зміст пісні, про сенс і несіть сенс. А від кого це було? Не скажу. Ні, дуже багато було класних порад, насправді, Джамала. Просто от уявіть, вагітна Джамала каже, ну мені здається, її вже на народи там ледь не везуть. Вона каже, дзвоніть мені в будь-якому стані. Все, що треба. Перед сценою просто наберіть. Золота. Ну, також вона сказала багато готуватися. І Данилко нам також обіймав нас і казав багато настановчих слів. Творчі нас на нацвідборі обіймали, ну, казали, що дівчата, ми за вас вболіваємо. От, ну, найважчі підготовці те, що тут тяжко творити через повітряні тривоги. Ти не можеш орендувати якийсь зал, наприклад, і з впевненістю сказати, що ось ця вся команда, яка це все готує, завтра в цей час тут буде. Тому що повітряна тривога, всі побігли в укриття. Мало бути один час, інший час, потрібно їхати за кордон, тому що там, а там інакші ціни, а транспорт туди-назад забирає багато часу, і це... І люди паралельно просто пишуть нам, чого ви не виставляєте репетиції, чого на вас не такий одяг. Друзі, ми, повірте, робимо максимальні зусилля, щоб це все було дуже достойно. Ми дуже вдячні всій нашій команді, нашим стилістам, нашим менеджерам, всім, бо це щоденна дуже об'єднав пробітка. Це люди, які встають дня. Просто дуже рано і лягають спати дуже пізно, для того, щоб все це вийшло. Зараз спробуємо трошки з вами поспівати. У нас така лірична атмосфера сьогодні буде. Щоби не було звітної плеча, мані всі звивисті скелясті, але знай твої руці, твоє власне щастя. Марія Ода, діва свой бойне, за human beings. Нами, мама Тереса і діва Марія Босі, і ми по лесу йшли по землі. Вита, мама Тереса, діва Марія Ода, діва свой бойне, за human beings. Ей-я, ей-я. Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе з болюча, не бача, що то вадає. Знову не така, то не то мета, одяг на кістах, гуляка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хапував тобі заряду, не полікоця по палиці. Хай хтось хова за посмішкою ненависті залізь, коли ти пускаєш серце, ні добра любові замість. І ноги бачили цю землю, знаєш, ти не стиш, як саме тому і не даремно. Хай буде дуже страшний день. І часом нелегко, з тобою завжди будуть з неба слідувати предки. Ми, мама Тереса, діва Марія Божа.